Кореспондент Уніан Роман Симболюк по мобілізації прибув. Оголосив її український телеведучий Сергій Притула і закликав робити більше а, контенту в Ютубі українською мовою. І ця ініціатива. Ось так Я оголошую тотальну мобілізацію українського Ютубу. Нам потрібно якомога більше якісного україномовного контенту. Не обіцяю, що всі мої відео будуть українською, бо тут така справа розумієте, треба, щоб наші вороги нас розуміли в частині того, що вони є окупантами української землі. А колаборанти, відповідно, що вони є колаборантами, бо час від часу вони роблять вигляд, що не розуміють українською. Ну погодьтеся, треба ж цим. Чувакам і чувіхам пояснити, що якщо б вони були ополченцями, як вони себе називають, то б діяли вони на території Російської Федерації. Бо хто такі ці ополченці? Це люди, які допомагають своїй армії. А якщо вони допомагають армії загарбників, то вони колаборанти. Робіть все, що завгодно: огляди техніки від смартфонів до прасок, розвиваючі програми, дитячі мультфільми, огляди книг та фільмів, гумор, новини. Я планую продовжувати не робити огляди техніки. Точніше, ну не зовсім техніки, це скоріше біороботи, і відповідно ці біороботи продукують цікаві слова, які звичайно ж стосуються нашої держави. Ну, наприклад, ось це. Добрый день, Украина. Хотелось бы сказать о новых попытках. А... Українського саботажу у регулювання конфлікту в Донбасі таке враження, що це ви вже десь чули, і я теж так вони це повторюють. Останні шість років. І правда, тут треба казати не в Донбасі, а на Донбасі. Але здається, не повністю підтримати ініціативу Сергія Притули. Мені не вдасться наробити все українську. Проблема тут в тому, що ці ну, люди, які живуть за перебриком, вони ще не вивчили всю українську у в принципі, час починати, Да, в общем, то і вопросив немало на цю тему. Нещодавно в коментарях в мене запитували Рома, чому ти перестав показувати Марію Захарову? А я їм кажу, справа в тім, що Марія Захарова це ж не фізична особа, як людина. Ну тобто, вона людина, ну вочевидь, можна припустити, але в першу чергу вона голос Сергія Лаврова. А Сергій Лавров є голосом Володимира Путіна. Тобто, можна навіть сказати так, що Захарова. Принципі висловлює позицію президента Російської Федерації. Ну така в неї робота, і ось останнім часом щось про нашу чудову державу вона згадувала не часто. І ось цей момент наступив. А про нас згадали можливо краще було б, щоб про нас взагалі забули, але до цього ще нам далеко. Київ продовжує всячески э, уклонятися від виконання мінських соглашенький. Це слово сполучення на російські представники вживають э, кожного разу. І щоб порахувати кількість цих вживань, то мабуть потрібен суперкомп'ютер. Тепер в эту інтересну ігру включила віцепрем'єр-міністр по вопросам. Як вони називають реінтеграції временно окупованих територій Олексій Рєзніков? Вони це ми. А тимчасово окупованими територіями ми називаємо правильно Крим та Донбас, бо тут вони нароблять час від часу монтаж в своїх чудових головах і не згадують про Крим або не згадують про Донбас. Але ж наша робота якраз і полягає в тому, щоб цим товарищам це нагадувати. Он по своему статусу в Минской контактной группе должен как раз и заниматься выполнением того самого комплекса мер, под которым стоит подпись Украины. Маша? Препрошу, Мария Владимировна. Дело в том, что под этим документом стоит много подписей, в том числе подписи президента Российской Федерации. А то как-то тут так все устроено, что они о том, что глава российского государства визирует некоторые бумаги, чемусь забывают. <соскоп> Зачем-то совершенно непонятно в своїх заявлениях. А представник України все смішав дивно, але факт: російські представники не розуміють українців, навіть коли ті говорять російською, і в даному випадку можливо ідея говорити українською вона не має під собою сенс, тому що слухайте, ну якщо ці заперебрік нас в будь-якому разі зрозуміти не може чи скоріше не хоче, то хай тоді наймають перекладачів. І мінські соглашення по Донбасу, і Будапешський меморандум вновь так сказати, був упомянут. Коли росіяни чують про Будапештський меморандум, вони починають збуджуватись. А знаєте чому? Тому що ця кішка вона знає, чию сметану вона вкрала. Напомню, Будабіжський меморандум 1994 четвертого года гарантіях безпеці в зв'язку з приєднанням України к договору о ніж ядерного оружия. Про що забула сказати Марія Владимировна? Правильно, там не тільки про гарантії безпеки. Тут все чітко прописано: поважати незалежність і суверенітет та існуючі кордони України. І от цим з цими кордонами найбільша проблема. Але на російські дипломати такі талановиті, що а, безліч слів вони проголошують, щоб а, пояснити в першу чергу собі, що вони не збрехали. він, в частності пропонував зазвати консультації его учасників. Причому, кстати говоря, очень интересный момент только трьох Это Соединенные Штаты Америки, Віліка Британія. І Україна без Росії насправді це коло поважних держав варто було проширити, тому що до Будапештського меморандуму на певному етапі приєднались Франція та КНР, наші дорогі китайські друзі. Але ця ідея здається приречена на провал в будь-якому разі, тому що ну росіяни не збираються йти з української землі, і їм в принципі плювати на будь-які папірці. Може, не перший раз слышим от українських представителей ідеї о задівання Будапештського меморандуму для обговорення ситуації на востокі України. Собственно, нічого нового в этом нет. нічого нового немає, якраз в російській брехні, і вона, як завжди, в дрібницях. Що ми тільки що почули південний схід України юго Восток, але ж говорять вони звичайно виключно про окуповані території Донбасу, частини Луганської та Донецької області. Але так їм хочеться розмірковувати про південний схід. Апетити російського мішки досить і досить великі. Хоча раніше подобно ініціативи сході не от офіційних ліц, не от людей, которые лісотворяють государство являються представителями власті. А... Ой, хто про цей Будапештський меморандум в Україні тільки не згадував. Всі згадували, і що це нам дало. Справа в тім, що коли ми маємо справу з росіянами, папірців недостатньо. Треба ще мати бомбу ядрюну, або. Якісь ракети сучасні, потужні збройні сили, тоді загарбники до нас не сунуться і будуть тільки погрожувати нам з екранів своїх на телевізорів. І, в принципі, якщо буде саме так, то хай їм грець. Це були такі около мнення, які яке зараз. це уже мнення озвучене в рамках переговорного процесу. Різніков віце-прем'єр. Віце-прем'єр в уряді не Зеленського, і не виходить, що Зеленським не подобається. І люди, яких він призначає на ключові посади, теж не подобається. Знаєте чому? Бо їм не подобається сам факт існування української держави. Це вони, між іншим теж не приховують. Є маса значит, мероприятий, комплекси мероприятий, которые можуть привести в ближайшие годы к отделению юго востока і решению этого проблеми в той не Між іншим на днях вони ухвалили стратегію використання російської ядерної зброї, і знаєте, що в російському телебаченні чогось знову погрожували нам. А Будапештський меморандум якраз і про це: про гарантії безпеки о, після о, відмови добровільної, глупість, звичайно, о, від ядерної зброї. А собственно, о... Тих людей, які не являются частью переговорного процесу, віце-прем'єр прекрасно свідомлен, що Будапештский меморандум не имеет никакого отношения к внутриукраинскому конфлікту в Донбасі. Я це просто якась біда у Марії Владиміровни на Донбасі, так правильно говорити російською мовою, але про що тут вона нам розповідає, що різні Знає про те, що Донбас і Будапештський меморандум вони не мають нічого спільного. І як вона сказала, який у нас конфлікт внутрішній? Це чому? Тому що так сказали в Кремлі, так це дуже сумнівний аргумент, навіть маячня, бред, як каже Владимир Владимирович, чушь. Просто ще раз хочу напомнить тим, хто об этом забыл, Будапештский меморандум э, от 1994 дев'ятсот дев'яносто года. Марія Владимировна, вочевидь, хоче нам сказати, що значення підпису президента Росії з часом змінюється. Тобто, коли підписували цей підпис, щось значив, а зараз вже нічого я правильно розумію. Запада звучат заявления, что в случае такого решения России Россия нарушит так называемые Будапештские соглашения. Значит, а язык дипломата, как известно, дан для того, чтобы скрывать свои мысли. Так вот, когда мы указываем на то, что это антиконституционный переворот, нам говорят: нет. И вы наверняка это много раз слышали. Это не антиконституционный переворот. Это не вооруженный захват власти. Это революция. Так? Да. А если это революция, что это значит? Мне тогда трудно не согласиться с некоторыми нашими экспертами, которые считают, что на этой территории возникает новое государство. Так же, как было после крушения Российской империи, после революции 1917 года, возникает новое государство. А с этим государством мы никаких, и в отношении этого государства, мы никаких обязывающих документов не подписывали. Я хотел бы напомнить, что Россия не несет ответственности за последствия устроенного националистами государственного переворота в феврале 2014 года, в результате которого, собственно, и пострадала территориальная целостность Украины. Это что? Марія проговорилась, тобто вона каже, що територіальна цілісність постраждала. Було таке? Було. Чекайте, у нас там що там державний заколот, захоплення влади, але виникає питання: до кого пристала, так би мовити, українська земля, український півострів Крим? Правильно. До Російської Федерації, а що сказано в Будапештському меморандумі? Подивимося поважати незалежність і суверенітет та існуючі кордони. І це ще не все. Ось Росія та інші поважні держави зобов'язуються утримуватись від загрози силою чи її використання проти територіальної цілісності, чи політичної незалежності України, і що ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватись проти України. Крім цілої самооборони. Ну поки українських танків немає на Кубані, то вочевидь те, що робить Росія, це не є самообороною. Але тут ключова фраза, яка ніякої зброї, тобто танки, артилерія, самоходні установки і решта засобів, якими вони пуляють по Україні, з 2014 року якось би не мали б е, вживатись. Але вони це роблять. Може, вони просто падлюки? І в цій зв'язку ми розглядаємо заявлення господина Резнікова як очередну попитку уйти від е, роботи е, по регулюванню конфлікту в відповідності з комплексом мер Он був прийнят на помню февралі года. тисячі зламати года мінське за і, можливо, нормандські формати їх альтернативною площадкою без і Луганська. Нагадаю, Марії Владиміровні а про те, що нормандський формат він не включає в себе представників окупаційних адміністрацій, і ніхто не збирається ламати цей формат. Власне, як і мінський формат, навіщо нам це? Бо це ж трьох Контактна група Україна, Росія, РФ та ОБСЄ. ось цей майданчик. І, звичайно, ми там домовляємося з ким з росіянами в першу чергу, бо від них все залежить. А з приводу того, що Україна там хоче щось зруйнувати. Тут, знаєте, як це сталося все? Що ці мінські угоди, про які згадує Марія Владиміровна, і як вона їх тлумачить, вони взагалі-то знаєте, де написані? Правильно, на зворотньому боці Будапештського меморандуму. Це Така так сказати, ідея фікс у Київських властей. Як же з ними важко, Марія Владиміровна? не киевских властей, а украинских властей. Похоронив Минские соглашения, начать все с чистого листа, вот так, видимо, сформулирована эта задача в Киеве. Можуть биться, і є тот самий план Б, а може бить, план С про котором в последнє време так часто говорять в Києві. Насправді це план А, бо ніяких планів у української влади в принципі не було. І зараз. Ут, вже не рік вони е е керують нашою державою, і росіяни звичайно багато їм пояснили, що домовитись е з Кремлем в принципі не вдасться. Немає місця тут для компромісу. Ну погодьтеся, ми хочемо жити. А вони хочуть, щоб нас не було. І тоді хочеться задати питання, де тут а, місця до компромісу? Де ця середина? Тобто домовитись посередині, як колись хотів Зеленський та хотів просто припинити стрілянину? Я не проти. Але питання в тому, що з російської точки зору ця середина проходить десь а, по західному кордону України. І якщо ми так домовимося, то у нас просто. Не буде, а мені це не подобається. Ні, мене це просто не влаштовує. Якого Це відкритий вопрос? Кстати, було б бы цікаво услышати мнення Франції, Германії на этот счет, коль скоро вони також вивлічені. Нормандський формат, тобто Марія Володимирівна знає, що нормандський формат він якраз і складається: Німеччина, Франція, Україна та да, держава загарбниця Російська Федерація. І коли не стосується якраз наших німецьких партнерів, французьких, то чогось в Кремлі кажуть, що вони дуже дуже себе погано поводять. Бо насправді то вони ж розуміють, що загарбницею є. РФ, скільки б вони а, спростовували би це. Тут, знаєте, дуже важко про це не взагалі говорити, тому що вони кажуть, що росіян на Донбасі нет, Але ж чого ж там люди ходять в російській військовій формі, чого там а, російська військова техніка, чого там російське телебачення, російський рубль, і а, люди, які керують російськими окупаційними адміністраціями, мають російські паспорти. Якось дивно, повторю щось дуже багато, навіть забагато Росії в цьому внутрішньому, як каже Марія Владимировна, конфлікті. І ще раз, уже в какой раз, ми призиваємо українську сторону прекратить мінських соглашень, перенаправити енергію, креативність на виконання своїх обязательств по комплексу і пакету рішень Парижського саміту нормандського формата. З енергією дійсно цікава. Уявіть, якщо цю енергію російську направити на якісь гарні цілі, то дійсно можна було би відправитись на місяць або навіть на Марс. Але ж їх а, завдання наразі дуже-дуже просте. Вони просто а, за, займаються тим, що просто гадять, не знаю, є таке слово в українській мові, в українській державі. Але си ми. Навчились вже жити, але це не кінець історії про окупований Крим та окупований Донбас. Одного разу це обов'язково зміниться. І в будь-якому разі заводьте свої ютуб канали, робіть їх українською. Але ж а на фоні облізлої стіни а знімати не потрібно. Це моя фішка. Підписуйтесь, ставте лайки, репости, і буде нам всім щастя. Пока!